Доброго вечора. Напевно, будемо починати, бо бачу нетерпіння у частини учасників. Отож, як завжди, поставте, будь ласка, плюсики, хто мене чує, хто мене бачить. Якщо є торможення відео чи звуку, то, будь ласка, теж напишіть, дайте знати. Так, плюсики є, чудово. Хорошо, значить, сьогодні у нас дуже цікава тема. Тема по добривах, органічних добривах, мінеральних і як їх застосовувати. Так, звуку немає. Опять когось немає звуку, не знаю, чи всіх є звук, когось немає. Ладно, це значить щось у вас. Отож, живлення рослин на сьогодні тема по органічних добривах, по мінеральних, дуже багато матеріалу і об'ємний він, щось презентація більше 70 слайдів, але скільки ми встигнемо, стільки і зробимо. Потягнули трошки довше, тому що люди не встигали, дзвонили, просили зачекати трошки, нехай підтягуються, хто не встиг, все рівно буде запис. А ми будемо починати. Значить, що в першу хотілося сказати? У нас є ґрунт. В основному добрива вносимо в ґрунт, в основному ми добрива вносимо по рослині. Давайте розберемося, з ким ми боремося, за що ми боремося. Сьогодні, до речі, теж врахую такі нюансики. Кажуть, що я дуже швидко говорю і перескокую з теми на тему, то постараюся сьогодні цього не робити, бути, як кажуть, послідовним, щоб всім було цікаво, ніхто не путався. Ну, якщо будете путатись, то, будь ласка, давайте питання. І буду старатися не так швидко говорити. Сьогоднішній теж такий момент. Сьогоднішні слайдики нам передав частину слайдів Олександр Джига, це мій хороший товариш, який теж спеціалізується якраз тема по живленню рослин, це його тема. Він мав бути сьогодні з нами, але в нього трошки змінилися плани і, можливо, він до нас приєднається, хоча може не приєднатися, але матеріали свої передав, за що йому дуже вдячний, так що будемо дивитися. Отож, ґрунт складається з є мінеральне основа, 50-60% від цього об'єму. Є в ґрунті від його маси частина – це повітря, 15-25%. Є вода, є органічна частина до 10%. Давайте подивимося от на наступному слайдику ще в іншому варіанті, в іншому слайдику. Значить, повітря, трошки по-іншому, знову ж таки, залежно, який тип ґрунтів. Чи у вас глинка, чи у вас пісок, чи суглинок, чи чорноземи, чи сірісові, каштанові, чи у вас торф'яники. Від цього всього залежить, яке співвідношення до мінеральної частини, повітря. Ну, з різних джерел, бачите, пишеться по-різному. Тут ми маємо складова з правої сторони пори ґрунту, чи ми пространство пор ґрунту, а з другої сторони складова саме ґрунтової частини. Значить, мінеральна частина 45, органічна, виходить 5% частини, вода 20-30 у нас повітря. Таке ще є варіації співвідношення. Що ж ми маємо, якщо в нас йде рослинка сама? З чого вона складається? З ґрунтом ми розібрались. Мінералка, вода, повітря і чуть-чуть органіки. Рослина у нас складається якраз на 90% з води. Як і так само людина здорова, 70-80% тіла людини – це вода. А тих 10% рослинки, що залишилося, це на 15% водень, самі елементи живлення. На 50% дуже велику частину, на яку ми не завжди звертаємо уваги, 50% – це вуглець. Плюс 8% азот, плюс 7% інші елементи живлення, виходить так. Плюс, не дуже гарно видно, 10% органічна речовина, не органічна, а щас покупаю. Так, йдемо далі.
не видно, на жаль, то пройдемо далі. Не бачу на слайдику. 10% ще в нас ще щось є. Той самий кисень, ще є елементи живлення. Йдемо далі. Наступний слайд більш детально там розпишемо. Так, наступний слайдик. Давайте такий приклад розглянемо. Якщо у нас є суха речовина, да, дійсно. Суха речовина теж усуючи, це 10%, це суха речовина, вона складається з. У нас є, наприклад, урожай, хай буде навіть з гектара, у кого хороші врожаї, 100 тонн капусти або з 2 гектар. 100 тонн суб'єктивних 100 тонн капусти. В нас дуже велику кількість цієї маси забирає вода, плюс велику частину забирає азот. І зі 100 тонн порахуйте, в якій невеликій кількості знаходиться азот, фосфор, калій, магній, сірка, плюс от мікроелементи навіть на 100 тонн будуть не кілограми, не центнери, а будуть взагалі по грамах. Як бачимо, марганцю 300 грам, цинку 300 грам, бору 200 грам, міді 100 і молібдену, наприклад, того самого 15 грам. Но без них, як кажуть, ні туди, ні сюди. Що треба звернути увагу людям, фермерам, які щось хочуть? Ми живемо, от люди, у нас голова думаючий, скажімо, орган зверху, у рослинки думаючий орган включається навпаки, знизу. Якщо ми подивимося світ рослин, все буде виглядати ось приблизно так. Зверху корінець це думаючий орган, який вибирає, що брати воду, що брати елементи живлення, чим ділитися з мікрофлорою ґрунтовою. І органи розмноження, це квіточки, ручки, ножки, це вони будуть якраз вегетативні органи стебла, корінь, чики, листочки і прочі. І виходячи з такої от схемки, з такого от малюночка, нам треба теж звернути увагу, що важливо в живленні рослин. Саша постарався намалювати такими от елементарними цікавими картинками, щоб було, скажімо так, зрозуміло і дітям. Як я розумію, він готує зараз книгу і хоче цю книгу запустити в люди, запустити в світ, щоб як вирощувати овочі, фрукти, зернові було зрозуміло і дачникам, і професіоналам, так само і їхнім дітям. Основні елементи живлення, як бачимо на фотографії, це основна допомога. Якщо рослинка заходить в ресторан, вона потужно так підперта вуглекислим газом, верніше, СО2. І киснем, який потрібен для дихання, вуглекислий газ потрібен для фотосинтезу. Плюс в величезній кількості потрібна вода, потрібне світло, енергія, щоб всі процеси відбувалися, плюс потрібен на це все діло час. І основні елементи живлення: азот, фосфор, калій, магній, сірка, залізо, кальцій. І як приправки до цього всього добра йдуть мікроелементи. Дивимося далі. Я думаю, тут все зрозуміло. Ну, якщо є коментарі, будь ласка, дописуйте. Сьогодні в нас не тільки новачки в цій темі, сьогодні в нас є професіонали, є люди, які в цій темі багато років. Наш викладач з Вінниці аграрного університету, зараз успішний менеджер компанії. Ну, щоб не називати рекламу, не буду говорити, пан Юрій Джура. Юрій, вас радий бачити сьогодні з нами. І думаю, що від вас буде багато запитань. А ми вертаємося до бочки Лібіха, затертої всіма любимої до бочки Лібіха. І що повинні з неї зрозуміти? Бачимо, от на кожній дощечці із бочки написаний якийсь елемент живлення. І дивлячись на цю межу, ми маємо зрозуміти, що якщо в нас рослини забезпечені якимось елементом лише на мінімум, у нас урожай буде теж лімітувати по цьому мінімуму. І виходячи з того, нам те, що я говорив раніше, нам треба робити аналіз ґрунту. Без аналізу ґрунту гарно
вважає, зробити не можна. На днях постараюсь залити на YouTube відео, де виступає голландський експерт по живленню рослин на одному семінарі в Ковачі. Він каже: вас все з ніг на голову. У нас спочатку роблять аналіз, тоді вирощують. У вас спочатку роблять вирощування чого-либо, а тоді вже запускають живлення на наступний рік, потерпівши великі убитки. На жаль, цього робити не можна. Отож, який в нас елемент поживлення буде лімітуючий, такий врожай ми будемо мати. Давайте подивимося, наскільки це критично. От в нас є три основні елементи живлення. Для когось ці буквочки нічого не знають, що це НПК, азот, фосфор, калій. От сьогодні розповім, хто для чого і навіщо. Нестача калію в кукурузі. Подивіться, якщо видно, трошки далі гарна така велика кукурузка. Там всі елементи живлення основні є: азот, фосфор, калій, НПК. Не дали ми калію, нема того балансу, нема росту рослини практично, я не знаю, 5-10 разів. Від чого ж це все діло залежить? Можливо, хтось чув, не чув, є піраміда потреб людини, піраміда Маслоу. А є така цікава піраміда, називається піраміда живлення рослин, піраміда Джиги. Ми повинні розуміти, якщо ми не дамо основи, якщо ми не дамо каркасу, в нас в подальшому будування цієї піраміди буде неможливо. В першу чергу нам треба сонячна енергія. Якщо не буде сонячної енергії, якщо не буде освітлення, рослин не буде відбуватись фотосинтез, нічого хорошого з того не буде, і в нас просто нічого не виросте. Отож, в першу чергу нам треба світло, сонячна енергія. Забезпечення буде, все росте. Так, сонечко у нас поки що є. Йдемо далі. Треба, щоб була вода. Забезпечення вологою на сьогоднішній день по Україні, якщо ми говоримо про відкритий ґрунт, якщо ми говоримо про неполивні поливні території, це питання дуже критично. В нас, якби по статистичним даним, кількість вологи збільшується, кількість опадів збільшується, але концентрація їх на весінньо-літній, на літньо-осінній період стає все меншою і меншою. Тобто вологи більше, але вона йде рідше, більшими кусками, йде в основному на осінь, йде в основному на зиму. І забезпечення вологою в нас виходить мінімальне. Або даємо полив, або правильно будуємо свої посадки, посівки, щоб в нас рослини могли отримати максимальну кількість вологи. Так, бачу, Максим, видно, там якісь неполадки, просить перезайти, перезагрузити мобільну карту. Так, що маєте на увазі? Так, вуглець, з водою зрозуміло, або полив, або вибираємо максимально оптимально так умови, щоб вологі у нас було по максимуму. Деякі фермери в мене, наприклад, ту саму сою в Вінницькій області висівають в три етапи, якщо в нас є рання, середня, пізня соя, періоду достигання, ультрарання. Вони садять в оптимальний період третину посівів, якщо мають таку змогу, садять на тиждень раніше, на тиждень пізніше. І такого, щоб ще не було, щоб вони були без сої. Потім три кита. Якщо в нас, верніше, не три кита, після води в нас іде вуглець. Вуглець, як ви зрозуміли, більш ніж половина тіла рослини складається з вуглеця. Ми зациклені на мінеральці, а про вуглець у нас чомусь питання не виникає, бо виникає дуже рідко. От якраз по вуглецю і підуть декілька наступних слайдів, де це взяти вуглець, в яких добривах він міститься, про це поговоримо трошки далі. Якщо ми дали основу, якщо ми дали 50%, вже тоді можна думати про НПК, про азот, фосфор, калій, в які фази росту рослин їх носити, вже можна думати про те, на що акцентувати. І ці макроелементи, в яких видах, в яких добрив давати їх. Якщо ми дали НПК, вже тоді можна дивитись на основні органотворчі ці НПК, кажуть макроелементи, потім йдуть макроелементи, та сама сірка, той самий кальцій, той самий магній,
потім йдуть залізо і всі інші. Там їх досить-таки багато. Що означає ця піраміда для фермера? Скажу простіше. Якщо ви дали органічні добрива, якщо ви дали компост, якщо ви дали якісь гумати, забезпечили вуглецем, тоді вже можете дати азотні, фосфорні, комплексні добрива чи монопрепарати. Якщо ви в основне живлення давали НПК, постарайтесь, щоб у вас в цей час і забезпечення було хороше вуглецем. І тільки тоді вже думайте над тим, вже тільки тоді думайте над тим, як давати мікро-макроелементи. А то дуже часто зустрічається, коли ти йдеш до фермера, він каже: от я нічого не давав, я хочу внести от мікроелементи, мені товариші порадили, кажуть, діє класно. Хорошо, що воно діє класно, якщо ви не дали основу, то нічого хорошого з цього не вийде. Ще раз, можливо, повторюся, є оці НПК, це буде основа, це буде м'ясо вашого шашлика, а як в тої рослинки, яка була на мунчику, а вже мікроелементи, яких потрібно всього лише 0,3%, вони вже будуть приправою. Так само, якщо ти хочеш пити, ти не наб'єшся ковбасою. Так само, як ти хочеш їсти, ти не наїсишся кремом. Йдемо далі. Так, паралельно буду поглядати на наш чат, що там люди пишуть. Як на рахунок важливості сірки? Про сірку поговоримо далі. Ще питання: чи можна щось цікаве почути про хлор? Почуємо, обіцяю, почуємо щось важливе, щось цікаве про хлор. Якщо забуду, нагадайте. Так, йдемо далі. По вуглецю. Сьогодні спонсор нашої часткової презентації це Олександр Джига і його торгова марка Агроболіку. Це якраз джерело вуглецю для тих добрив, вірніше для тих рослин, які ви вирощуєте. Той самий вуглець, причому в доступній формі. З чого ж він береться? Давайте поглянемо. Є в нас один варіант, чи навіть два варіанти. Можна вивозити тони гною чи пташиного посліду, що не завжди дешево, незручно. Можна примінити 10 літрів агроболіка, який замінить 20 тонн гною на гектар. Це препарат на основі бурих водоростей, на основі леонардиту, який має максимальну кількість діючої речовини. От якраз бачимо на наступному слайдику леонардит, бачимо бурі водорості. Це джерела вуглецю, джерела калію, де найбільше буде діючої речовини. Йдемо на наступний слайд. Ще трошки реклами Агроболіка. Порівняєте, що смердюче махати лопатою, чи махатися з розкидачем, чи просто оприскувачем внести разом з елементами живлення. З мінерали, верніше, не з мінералкою, а просто внести по полю. Так само гумати, наприклад, дають разом з препаратами-деструкторами для того, щоб складалися рослинні рештки. Так, дивіться, питання в чому? Питання в тому, що не потрібно винаходити велосипед знову. Потрібно просто-напросто звернути увагу, побудувати систему на тому досвіді вже тисячоліть, який в нас є в аграрії. Нам на сьогоднішній день не потрібно нічого нового придумувати, оскільки люди займалися сільським господарством ще за століття до нас і мали дуже гарні врожаї. По якій одній причині, що вони дотримувалися того самого балансу між азотом, фосфором, калієм і вуглецем. Плюс у нас є можливість сьогодні такий ноу-хау повчитися в тих, хто досягає таких от обалденних максимальних результатів, люди, які занесені до книги рекордів Гіннесу з отакими от кавунами по 20, 30, 40 кіло, з гарбузами по півтони, з величезними капустами, з соняшниками по 5-7 метрів. Так, як цей препарат Оксана Войтюк пише? Добрий вечір, як цей препарат
вимивається з ґрунтів піщані, скільки разів його вносити. Ну, дивіться, Оксано, по агроболюку це питання більше до Саші, знову ж таки, піщані ґрунти, вирощування чого саме. Можливо, тоді його більш доцільно, більш раціонально винести буде на саму рослину. Якщо причому в нього є різні формули, я думаю, Саша більш детально розкаже. Але ступінь засвоєння, так як красиве слово є, біодоступність, нього дуже гарна. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так, у нас ще пару слайдиків є. На що ж я хотів звернути увагу? У нас є ще пару слайдиків про те, що в нас ще є біологічно активна складова частина ґрунту, та органічна частина, якої 5-7% до 10%. Це і жива частина ґрунту органічна, і нежива. До живої в нас відносяться всякі черв'ячки, комашки, плюс мікрофлора. А от мікрофлора вже якраз є дуже важливим таким моментом між рослиною і ґрунтом. Для таким є провідником. Корисні мікроскопічні гриби, корисні мікроскопічні бактерії, найпростіші мікорізні гриби, вони слугують тим самим провідником, вони дають, скажімо так, перетравлюють, переварюють, переробляють, розщіплюють до доступних для рослин елементи живлення, ті складні солі, міняють валентність тих чи інших елементів і дають їх рослинам. Рослини ж свою чергу забезпечують їх цукрами. А гриби, знову ж таки, вони дають рослині, наприклад, ту ж таки воду, мікорізні гриби. Так, у нас ці препарати, які у нас, верніше, не препарати, у нас мікрофлора зараз у ґрунті, на жаль, замущена. У нас немає таких ґрунтів, які були б сторонні. Хіба що люди, які вже декілька років займаються органічним землеробством. Наприклад, та ж сама агроекологія, я про неї не буду багато розказувати. Подивіться вебінар, який був минулого тижня. Просто так, коротенько переглянемо, що в нас буде впливати на передачу від ґрунту до рослини, якраз та сама корисна мікрофлора, які механізми дії від 5 до 20, що таки розбіг, мільярди мікробів. В кращому випадку у вас від тони до 3 зараз в ґрунті, то в основному патогенна. Щоб це була не патогенна, а мікрофлора, а нормальна, можна використати самі різноманітні біопрепарати. Якщо того бажання немає, скільки ви мінералки не кидали, у вас ефекту гарного не буде. Пару таких, опять же, від Олександра гарних слайдиків. Чому у вас не буде ефективності від тих біопрепаратів, які, від тих, верніше, добрив, які ви вносите? Ви розкормлювати будете патогени, будете розкормлювати якусь определенну патогенну флору-фауну, і вона вам буде пригнічувати ваші рослинки. Подивіться, який маленький соняшничок, а хлопці трошки закормили монстра. Так, ще пару слайдів для тих, хто не в темі. От мікорізні гриби, як вони співпрацюють? Вони дають цукор мікрофлорі, мікрофлора, ті ж самі мікорізні гриби, і ризосферна мікрофлора – це бактерії, дають рослинці воду, дають рослинці елементи живлення. Так, так. Ну, знову ж таки, слайдик по мікоризі. Я коротенько прогортаю, тому що роботи дуже і дуже багато сьогодні. Так. Яке співвідношення азот-фосфор-калій є оптимальним для вирощування рослин? Різний, дуже різний, Оксано. Опять же, є різні рослини потребують в різних співвідношеннях, в різних кількостях азот-фосфор-калій. Ось, як то кажуть, вершки, ось корішки більше дають акцент, треба комусь більше на фосфор, на калій. У когось рослини є фосфорофільними, є сіркофільним, знову ж таки, хтось любить кальцій на різні фази росту в садах, потрібні на яблуню залізо, мідь. Так що все треба дивитися, на то є технологічні карти, де ми робимо акцент по тій самі, наприклад, кукурузі, коли їй треба дати цинк, коли треба дати бору. Ще по мікрофлорі пару таких гарних кадрів. У нас є корисна мікрофлора, у нас є шкідлива.
мікрофлора, шкідливі лідери. І є толпа, яка не знає, куди податися. Якщо ми дамо біопрепарати, в нас основна мікрофлора піде, оця толпа за нею, і тоді весь ґрунт буде, все живлення, яке ви даєте в ґрунт, буде йти вашим рослинам. Наступний слайдик. Ось, наприклад, теж, як відбувається схематично, так зображено, як відбувається живлення азотом. Живлення, ті мінеральні добрива, їх зразу не присосується до них коріння рослин, вони не витягують звідти азот. Іде різні процеси, денітрифікація, нітрифікація, і так само йдуть процеси фіксації азоту корисною мікрофлорою, наприклад, ті самі азотфіксуючі бактерії, азотобактерії, якщо ми вирощуємо бобові, там є симбіотичні бактерії роду Різобіум, Брадірізобіум, які можуть досить гарну кількість азотних добрив, скажімо так, халявну селітру, бо бактерії це. Можливо, якісь перебої з інтернетом пропав десь на секунду. Отож, мікрофлора буде вам фіксувати азот. Так, далі. Так, сіна паличка виділяє речовини. Ага, це значить не вдалеться трошки з інших взаємодії мікроорганізмів. Ну, знову ж таки, якщо корисна мікрофлора буде забирати те саме НПК в патогенів, у нас і здоровіша буде рослина, і ґрунт буде здоровіший. І все буде відбуватись природнім чином. Так, далі. Стійкість. Просто хотілося дуже ці слайдики показати. Ще раз похвалимо біопрепарати. Дійсно, ефективність на сьогоднішній день біопрепаратів – це від 5 до 10, а то й навіть 20 гривень на закладену гривню. Так що рахуйте. Ну, минулого разу я детально розказував, просто хотілося нагадати. Оскільки під час живлення рослин, зараз повторюсь, баланс той мікрофлорі, що є в ґрунті, буде забезпечувати подальший ріст ваших рослинок. Йдемо далі. Давайте коротенько поговоримо, чи не коротенько, по основних елементах живлення рослин і які функції вони відіграють, яку роль вони відіграють, що вони забезпечують. Отож, у нас є вуглець. За вуглець ми вже трошки поговорили. І вуглець можна брати з препаратів, з тих самих матів, можна брати з органічних добрив. Можна брати з компостів, з гною ВРХ. У нас є три кита. У нас є азот, у нас є фосфор, у нас є калій. От такі, дуже часто, хто не в курсі, не в темі, бачить на мішках НПК. В комплексних препаратах, моно і використовують. А що вони вносять, в якій формі, засвоїться воно, не засвоїться. Є дуже суттєва різниця. Зараз якраз наче цього і розберемося. Отож, азот – це один з основних елементів живлення рослин. Він відповідає за ріст вегетативної маси, за її збільшення. І разом з тим азот – це відповідає за будову клітину, за будову формування білків, так само як сірка, так само як і водень. І цей елемент відповідає, значить, так, якщо просто сказати, відповідає за ріст рослин. І може бути в нітритній, амонійній, нітратній формі, які перетворюються з однієї в другу. І, я ж кажу, він відповідає за ріст рослин. Які в нас є, так, буду розказувати більш простенько, тому що дуже багато людей, які перший раз, скажімо так, бачать слово азот, чуть-чуть звертають на це увагу. Отож, дивимося, в яких добривах, які варіації, які є азотні добрива. Є карбаміт, є аміачна селітра, та ж сама нітрамохоска, аміачна вода, рідкий аміак. Тобто внести азотні добрива не складно. Можна в ґрунт, можна по вегетації, але є певні рекомендації, є певні побажання, і в залежності від цих форм азота, нітритна, нітратна, амоніна, в залежності від цього в нас вже йде або внесення в основне добриво, тобто в ґрунт, або ж підживлення по листу,
Так само є різниця в концентраціях, бо якщо перегнувати азотні добрива, ви можете цю саму рослинку попалити. Тому все ж таки до читати інструкції, дивіться на те, які рекомендації вам дають виробники тих чи інших добривах. Розкажіть, пожалуйста, активною пасивному гумусі. Да, дійсно, така тема активний пасивний гумус. Ну, щоб не збитись з думки, давайте це питаннячко ми залишимо на кінець. Я не забуду за цей момент. Ну, в крайньому випадку допишете. Так, ще питання. Вже якщо відбігся, молочнокислі всіх з'їдять, не переживайте. Ні, Оксана, не всіх з'їдять. Різниця там є. Причому молочнокислі це не вся ще мікрофлора. Отож, самі різні форми. Я сьогодні не буду розжовувати по вмісту азоту, по вмісту фосфору, калії. Ця інформація загальнодоступна, плюс в кінці будуть подарунки в вигляді електронних книг, яких ви можете докладно це почитати. Тому що якщо ми будемо зупинятися дуже чітко, в яку фазу, на чому, що вносити, в нас просто вистачить часу. Так, я поняв. По спаржі нам буде робити окрему, не то що групу, а по спаржі нам буде робити окремий захід. Значить, тих, хто цікавиться спаржі, можу порадувати. В кінці, після перерви, я вам дам інформацію по спаржі, причому без ціну, яка вам буде дуже цікава. Ми зробили, ладно, не буду мовчати. 2 тижні назад зробили групу по спаржі, про вирощування спаржі, і всі питання, які у вас є по спаржі, можете туди задавати і не відволікати мене на цю тему. Йдемо далі. Значить, азотні дрова зрозуміли. Азот простою мовою це ріст рослин, це маса рослин. Так, посилання на групу дам. Посилання дам в кінці. Фосфор. Фосфор це в нас вже питання більше не до стільки до росту рослин, як до якості, як до урожаю тої продукції, яку ми вирощуємо. Він дуже важливий у фотосинтезі і важливий у побудуванні мембран структур клітин, клітинних стінок. І він прискорює перехід з росту до плодоношення. Це відноситься до всіх, і до зернових, і до ягідників. І якщо ми бачимо, що в нас рослинка припиняє свій ріст, є певні такі зміни забарвлення, такі фіолетові, синьо-зелені, темноваті, то у нас, значить, одна з ознак, можливо, нам було фотографії додати, але в посиланнях на книги це все буде. Причому я сьогодні дам одну унікальну книгу, так що дочекайтеся. По фосфору, значить, фосфор у нас якість і кількість отриманого врожаю, фосфор дуже потрібен. Дивимося далі, в яких добривах у нас є фосфор. Ну, тут не всі перераховані, але деякі є моменти, на які треба звернути увагу. На що саме? Зверніть увагу, якщо в нас азот в різних формах, які перетворюються з одної на другу, який промивається по ґрунту, який, тобто рухливий, і засвоєння в нього досить таке високе в азотних добривах, то фосфор він практично за рік може рухатись 2-3 до 5 см з того місця, де він впав. Тобто, якщо вносите добрива з фосфором, там, де впала гранулка, там вона практично і залишиться. І ступень засвоєння фосфора досить низький, хіба що ви якісь обалденні, класні добра використовуєте там, де фосфор знаходиться в освітній формі. Оксана Вутюк, я не порахую за рекламу, якщо ви назвете якісь препарати, я не знаю, чи ярівський, чи не ярівський, де от на які фермери найбільше відзиваються і кажуть, що тут класний ефект, тут працює, і взагалі препарати, які варті ті гроші, які за них ви даєте. Так, реактивація фосфору. Реактивація фосфору теж залишиться питання на кінець.
Тому що дивлюсь, ми трошки не вкладаємося у графік. Далі йдемо. Фосфоритні добрива. Фосфоритне борошно, аморфоска, суперфосфати, апатитне борошно. Це, скажімо так, меліні камінці, якщо говорити простішою мовою. І по фосфорних добривах вони засвоюються небагато. Не засвоюються, я ж кажу, до 30%. Якщо ви, наприклад, берете біопрепарати, які містять фосфор, калій, мобілізуючі бактерії, ефективність відсотків не дійде, но дійде до відсотків 50-60. Плюс, якщо ви берете ці фосфор-калій мобілізуючі бактерії, то препарати з ними, то ви зможете бачити ще після дію в наступні роки. Так, люди запитують ще дещо в приватному чаті, но не будемо на них відволікатися. Далі йдемо по наступному елементу живлення. Наступний елемент живлення. Так, коротенько, це в нас калій. Знову ж таки, підвищення рожайності, процеси обміну речовин, стійкість рослин до різних негативних факторів. Це все калій, плюс ну і якість тої продукції, яку ви вирощуєте. І калій відповідає і за транспорт елементів живлення по рослині, відповідає за дуже багато речей, і за синтез вітамінів, це як тут написано. І коли у нас нестача калію, у нас, наприклад, люди відмічають, що в нас не такі солодкі, він відповідає за накопичення цукрів, не такі солодкі будуть ті фрукти, овочі, які ви вирощуєте. Якщо ми дивимося на калій, він, скажімо так, золота середина між азотом і фосфором, середній засвоєння, середнє йде в нас і за рухливістю. Але все ж таки недостатньо, тому бажано фосфор-калій мобілізатори в ґрунті мати. У нас, наприклад, якщо говорити по БТУ центру, то фосфор-калій мобілізатором, препаратом, який дійсно ефективно діє, це є препарат GroundFix. Так, якщо хто заінтересується, ми затаємо установки по вирощуванню полезних бактерій. Микола. Так, пан Микола, ну ладно, так і быть. Перший раз простимо, но другий раз за несанкціоновану рекламу я на вас, наверное, забаню. Так. Вирощуванню полезних бактерій. Знову ж таки, вирощування полезних бактерій в установках. Я трошки скептично ставлюся до такого типу роботи по тій причині, що ви навряд чи будете відповідати стерильності. Ну, напевно, що ми так і зробимо. Максима, прошу пана Миколу, скоріш за все, забанити, щоб він не замусорював нам чат. А ми йдемо далі. Значить, калійні добрива. У нас є калійні солі, у нас є сильвініт, каєніт, карналіт, у нас є хлористий калій, його окремо виділяють, у нас є калій магнезія, сульфат калію, у нас є ті самі гумати, про які я пам'ятаю, запитували. А, пані Оксана, бачу, дописала, що Агрісол, Агро, Яра, дійсно різні виробники гарно працюють. Так, Козир, так, кстати, Козир, ці Сакура, чи хто там його проповує, вони, Козир, так, зовсім неплохо. Цю рекламу я одобрю. Далі, по гуматах теж сказав, що містяти вуглець і калій. Йдемо далі. Так. Магній теж дуже важливий елемент живлення, впливає на фотосинтез. Якісного фотосинтезу без нормальної кількості магнію у вас не буде, а не буде фотосинтезу, не буде накопичення тих самих важких цукрів, не буде нормального обміну речовин, і рослинка у вас не буде рости, розвиватись, давати врожай. Якщо у вас не вистачає магнію, є теж ряд добрив, які можуть нам його дати. Але знову ж таки, їх давати треба. Є препарати, де магній, ну це вже йде як макроелемент, як мікроелемент. Його треба вже давати і по вегетації можна дати із добривами. Так.
Ну, от коротенько ніби пробігся по мані, ну, знову ж таки, зверніть увагу, все, всього лише одне слово – фотосинтез. Не буде у нас нормального фотосинтезу, не буде нічого. Так, манію добре. Значить, сульфат манію, тобто ми маємо і сірку, і магній, є доломітове вапно, або подріблений доломіт, є оксид манію, є каліма, калімагнезія, магнезит. Є комплексні добрива, теж самих різних фірм відомих. І поліфіди, мастера, кристалони, знову ж таки, Вала, Рояра, Тератарса. Можете дивитись в них, зараз, в принципі, з цим проблем немає. Кальцій. Кальцій бере в нас теж дуже серйозно. Наприклад, якщо в нас невеличке господарство, ви не знаєте, в чому у вас проблеми, коли ви вирощуєте в теплицях чи в відкритому ґрунті, наприклад, помідори, перчики, гарні кубовини, не хотіли, щоб у вас гарці виросли, а у вас вони не виросли. Вони у вас по вершечку почали біліти, по вершечку почали сіріти, сама рослинка ніби зелена, здорова, без всяких проявів хвороб, шкідників, а верхушечка у вас раз. Загнилася і пішло до кінця. Так просто і називається верхівкова гниль. Верхівкова гниль проявляється в нас якраз при недостачі кальцію. Оприскуємо особливо високорослі томати кальцію селітрою, кальцинітом. Є інші препарати на основі кальція. Якщо їх використовувати, у вас таких проблем не буде. Тож відповідає за обмін речовин, за азотний обмін, за вуглецевий обмін, це стійкість рослин, це процеси обміну, і недооцінювати недостачу кальцію не можна. Це теж мембрана клітин, це їхня, скажімо так, цілісність, структурність тканин, це кальцій. Так, ну, презентацію так можна буде відео переглянути. Їдемо далі. Де в нас кальцій міститься? Можливо, в доповнення дам базу знань, базу даних, презентацію доповнені з фотографіями добрив, тому що просто фізично не хватило часу ці тижні божевільні. Хоча в нас є отакі, от, не знаю, де видно, зразочок в мене є, от, примірник. Є добрива. Мамо, о, так краще. Є добрива чисто білого кольору, є такі фіолетові рамки з білими, є сірі, ну це з тими самими гуматами, з тою самою сіркою. Тобто вони на вигляд різноманітні, треба розбиратися. Не пихайте в ґрунт все і відразу. Добрива, які містять кальцій? Кальція селітра, вапно, дефекат, сульфат калію. Там внизу, по-моєму, ще щось є, але не видно. Надіюсь, ви все бачите. Так, можливо, одним фосфогіпсовим вирішити проблему з кальцієм. Ну, як сказати, не зовсім. Знову ж таки, дивимося по ситуації, скільки цього фосфогіпсу ви хочете киданути. Потім другий момент, під що і на яких ґрунтах. Так що питання відносне. Якщо більш детально розпишете, то зможемо. Так, що таке дефікат? Дефікат – це такий от гарний матюк, це побічний продукт від виробництва цукрового буряка, який якраз містить багато кальцію. Ну, оскільки в нас зараз дефікату, верніше цукру не так багато виробляється, заводів не так багато осталось, зараз в основному користуються вапнуванням. А нащо проводити вапнування, нащо проводити гіпсування? Про це теж сьогодні є. То це чуть-чуть пізніше. Так, йдемо далі. Сірка. Сірка, як вже говорив, потрібна, наприклад, дуже потрібна для росту нашої любимої капусти. От Вінницький район, це все капусники. Вони сіркомісні, добрива готові купляти і використовувати тонами. Сірка бере участь у переносенні речовин, сірка бере участь у побудові білків, і вона відповідає за біосинтез кислот, так само як тут і написано. Якщо в нас
передозування будуть одні ознаки, що дефіцит, листочки будуть у нас світло-зеленого забарвлення. Так. До речі, на тій же капусті згадав, у нас був цікавий досвід, коли, ну і це всіх буде такий досвід, якщо ви звернете увагу, якщо у вас буде недостача, крім сірки, ще й фосфора, а чи самого фосфора у вас вже в розсадному відділі на капусті, ніж буде такого собі фіолетового забарвлення. Це один з признаків, що треба давати нам фосфорні добрива. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що ми бачимо? Добрива, які містять сірку. Ну, сама колоїдна сірка. Але зверніть, до речі, теж увагу, що та сама колоїдна сірка – це препарат, з яким треба обережно користуватися. Його треба вносити під культури, які потребують кислого ґрунту. Під ту саме вирощування голубіки, що торф, що тирсу, підготовлюючи гряду, підготовлюючи гребінь, додають колоїдну сірку. В принципі, доступна у продажі, є вона, можна купити. Є сульфати калію, манію, амонію, заліза, є суперфосфат, є той самий гіпс, який також містить частково трохи сірки. Далі. Питаннячко. Ну, дивіться, там ще є багато мікро-макроелементів. Є цинк, є бор, є молібден, які також важливі. Той самий бор, наприклад, важливий для нормального теж обміну речовин, для гарного балансу всіх процесів життєдіяльності рослини. Так. Зави звук, якщо мене чути, бо мене попереджають, поставте, будь ласка, плюсики. Щоб я не говорив сам з собою. Ага. Плюсики є. Значить, все нормально. Працюємо далі. Дякую. Хорошо. Дуже часто люди запитують. Ну, дякую. Є плюсики. Я бачу, мене уважно слухаєте. Активна сьогодні аудиторія. Навіщо ми робимо? Дуже часто люди не розуміють, що навіщо робити. І часто запитують, нащо вносити вапно, нащо вносити ДФК, так само вносити гіпс. Дуже часто, просто маючи можливість це внести, люди роблять незначні збої. Ага, є незначні збої. Ну, на жаль, це вже не від мене залежить, це вже від провайдера інтернету залежить. Так, технічно все, що можна було закрити, закрили. Навіщо робимо вапнування, навіщо робимо гіпсування і з чим боремося? Значить, так звана хімічна меліорація – це в нас зміна структури ґрунту, зміна агрохімічних показників ґрунту, зміна буферності ґрунту, є таке поняття ґрунтово-бурного комплексу. Коли ми вносимо дефекат, вносимо вапно, ми кислотність ґрунту. Тобто для рослин багатьох оптимальним pH повинен бути хоча б з 5,5 до 6,5, ну, до 7. Потім іде вже реакція нейтральна, потім іде, якщо вище 7, хоча це рахується нижче, вже лужна середовище, засолене середовище. Якщо ми йдемо менше 5, і там 4-3, це в нас вже кисле середовище. Так якраз вапно і бореться з тим, щоб в нас нормальна була кислотність ґрунту, щоб в нас була нормальне середовище життя цих рослинок, які ми вирощуємо, тому що при високій кислотності в нас багато хто відмовиться рости. А от голубіці, наприклад, буде нормально. Тому звертайте увагу, добрива, які ви вносите, вони кислі, вони нейтральні події, чи вони все ж таки лужні. Якщо ми вносимо гіпс, ми знімаємо засолення. У нас є солонці, у нас є солончаки, території, де жорстка вода із спалною водою. Так, зі сторінкою, бо
Ага. Якщо у вас проблеми з підтопленням ґрунту, там дельта річок, якщо у вас є питання з близьким заляганням ґрунтових вод, якщо у вас жорстка вода, якщо у вас солі в ґрунті, і ви цією водою поливаєте, наприклад, на Миколаївщині під час поливу підсихає земелька, вона такого приємного білого кольору, як, скажімо так, як на Мертвому морі. У нас внесення гіпсів буде знижувати засолення, тобто залуження, от якраз кислотність, яка буде вище 7, і далі ми знижуємо цю лужну реакцію до нейтральної, до оптимальної. І нейтралізація соди, яка теж негативно впливає на ріст і розвиток рослин, яка негативно впливає на що? Яка негативно впливає на рост. На обмінні процеси в рослині. Так. Органічні добрива. Органічні добрива. Якраз тут питання у нас в органіці, в чому вступає? Мінералку так більш-менш трошки. Норми внесення гіпсу. Норми внесення гіпсу в голові все тримати не можна, но зараз я пошукаю або в перерві нагадаю, тут якраз три книжки по агрохімії при собі є. І скажу точно, можливо, уточніть, під яку саме культуру теж є різниця, і на які саме ґрунти. Як давно гіпс не вносився, яка pH? Це все має значення. А ми що переходимо. Ага, поріс хвощ. Ну, поріс хвощ це хорошо, ну. Нам, наприклад, вдома нормальні ґрунти по там 6-6,5, а хвощ росте. Хвощ це не завжди є показником чогось надприроднього. Так що все ж таки бажано перш метром там пройтися. Отож, вертаємося до органічних добрив. Органічні добрива в основному є джерелом вуглецю. Особливо, якщо, наприклад, це курячий гній з підстилкою, якимось був торфом чи соломою, так само гній верха соломистий, так само гній свинячий підстилковий, якщо він знову ж таки з чимось був з якоюсь соломою. Компости також гарне джерело органічних добрив. Сапропелі, органічні добрива, попілу, але попіл це вже більше йде як мікроелементи. Так само біогумус, який виробляє, тут є зараз популярна там вермікультура, який виробляють черв'ячки, там, ну, когось старателі, когось каліфорнійські черв'яки, когось домашні, звичайні мої. Так само перегній, так само сидерати, гноївка, торф, це все є препаратами, це все є органічними, це все органічні добрива. Якщо ми говоримо про азот, фосфор, калій, які ці добрива несуть, відсоток зовсім невеликий. Відсоток зовсім невеликий, там від 0,2 до 1%, чи верніше до 2%, ну це дивлячись, яке добриво, от курячий послід, наскільки пам'ятаю, досить гарний по калію, по азоту. Але це 2-3% його треба вносити в великих об'ємах, ці добрива. Так само, якщо ми зараз говоримо про промислові використання курячого посіду з промислових виробництв, це не завжди добре, оскільки там є антибіотики, і там є в нас гормони росту різні, є шкідливі речовини. Тому бажано курячі посліди, гній верха, гній свиней спочатку компостувати, робити перегній, тоді вже вносити. Знову ж таки, на різні норми, на різні ґрунти, на різні рослини норма в нас органічних добрив буде різною, але на сьогоднішній день гній верх можна зачерпнути, його практично, на жаль, немає. Органіку вносити треба по-любому, тому що те, що ми бачили на перших слайдиках, у нас практично одною з основ росту рослини є вуглець. Те, за що ми боремося, високий вміст гумусу, якраз органічні добрива нам і можуть частково не повністю, або хоча б частково компенсувати, якщо ми їх будемо системно вносити. По курячому посліду бери не хочу, але немає якості.
сидирати. На жаль, не завжди люди можуть змогу виростити по тій причині, що посидирати в нас проблема з вологою. І проблема, якщо в нас від одної культури до другої, яку ми хочемо посіяти, зібрали ярі, хочемо посіяти озимі, не завжди встигає вирости маса сидирату, а якщо вона виросла, її треба буде заробити. Потім торфи, дивіться, чи ви, є різниця, є верховий торф, є низинний торф. Можуть скислювати вам ґрунт, але як варіант, непогане органічне добриво можна вносити. Але, як правило, там, де його є поклади, то там ґрунт сам по собі торф'янистий. Так, йдемо далі. Дивіться, так спішив, що дуже швидко справився. Ми попрацювали буквально годину, і вже фактично слайдики закінчуються. В нас нещодавно був День Святого Миколая, плюс в нас сьогодні така невеличкий ювілей, у нас сьогодні п'яте заняття, і, на жаль, це в цьому році останнє заняття. Тому далі будуть одні подарунки. Ну, спочатку у нас був дуже активний чат. Нам треба буде переговорити трошки по питаннях, а після питань ми вже вернемося до подарунків. Отож, смородина, вигідна культура, внесення гною на виноград, внесення сидральних добрив, внесення в нас. Питання було по реактивації і реутилізації, там ще щось було по фосфору. Давайте ці всі моменти, всі ці питання зараз трошки обсудимо і перейдемо до подарунків, про які я обіцяв поговорити. По порядку. Значить, гашене вікно, вносити, не вносити. Вносити вже гашене. Це по-перше. По хлору було питання. Хлор плохо, хлор вибиває все живе на світі. Тому, якщо у вас краплини зрошення, часу проблеми із вітчизняними, з китайськими, з зарубіжними виробниками, де краплини зрошення виділяло хлор, там нічого живого не залишалося, оскільки хлор це отрута. Якщо у вас хлор є в різних солях ґрунту, теж його треба зв'язувати і по можливості збуватися, плюс хлор міняє кислотність ґрунту на зменшення. Ну, в нашому випадку на збільшення, якщо буде четверочка, п'ятерка, четверка, тройка нижче. Тому хлор плохо. І солі, і сполуки хлору – це погано. Так, далі. В нас було питання, ще зараз, секунду, чат пише, а працюємо. Крім того, в чаті говоримо ще зараз про ті питання, які були раніше, їх вдалося мені записати. Значить, у нас було питання по винограду, по внесенню органічних добрив. Ну, дивіться, на гній, якщо давати гній ВРХ, краще давати, по-перше, компост. Краще давати компост, який вже частково перегнив, і давати його весну, на осінь його, якщо ще тим паче не закінчилась вегетація, не бажано. У нас буде окремо день горіховода, день виноградника, там ми поговоримо про саме проживлення. Плюс українського бізнес-проекту по розвитку плодовищництва є чудові вебінари, є чудові заходи по органічному, вірніше, по виноградництву. До речі, недавно, буквально Максим уточнить, я думаю, був у них захід по виноградниках. Я думаю, там можна задати питання. На жаль, одна людина в моїй особі все знати не може. Потім було питання, що важливіше, сірка чи магній? Ну, сірку вимоги на пшениці, на соняшнику, по-моєму, там так питання звучало. Значить, от Максим пише, 14 грудня був у вас вебінар по винограду, а, до речі, чи є запис, Максим, напишіть, будь ласка. Є, о, бачите, чудово.
Хорошо, по сірці, як ми дивились по тій піраміді, і якщо подумати логічно, ми вносимо комплексні добрива, що ставимо самою сіркою, що з магнієм. Сірку можна дати в ґрунт з комплексними добривами, можна давати потім тільки акуратно не попалити по вегетації як мікроелемент. Ну, бажано сірку все-таки дати з добривами, щоб йшла із корення і по листу. А магній можна давати по вегетації, як на мене, так правильно, але знову ж таки дивитися, чи є потреба в тому, чи є недостача магнію. Якщо ми говоримо про реактивація і реутилізація елементів живлення, тобто повторне їх використання, штука хороша, але є певні ключі, які це діло активують. Бо все ж таки рослини повторно використовують на побудову нових органів, стебел, пагонів, використовують так, реутилізація та реактивація фосфору. Да, от. Реутилізація – це повторна, реактивація – це теж повторне, але з того, що є в рослині. Тема, кстати, дуже цікава, але в ній я, на жаль, не сильно орієнтуюся. Є певні ключі. Якби б сьогодні Олександр був, то я думаю, він розповів. Ті питання, які я не зможу дати відповідь, чи які ми сьогодні не задіємо, будь ласка, пишіть у віп-групі і розгляну їх більш детально, по можливості, поспілкуюся з спеціалістом, які зможуть дати. Тому що я ж кажу, якщо я орієнтуюсь, спеціалізуюсь на біологічних препаратах, на механізму дії, то в живленні і саме питання реактивації, реутилізації, воно не так часто зустрічається, хоча цікаве. Це питання по більш ефективному використанню елементів живлення. Але знову ж таки, якщо в нас реактивація росту, реактивація використання фосфору, то і крім того, що це позитивний момент, є ще і негативні моменти по використанні. Так, питання по гіпсу. А, якщо немає часу компостувати, чи виправдає себе внесення курячого гною під сідерат? Курячого гною під сідерат, в принципі, да, виправдає себе, но знову ж таки, під яку культуру? Досить часто, я ж кажу, що немає можливості використати. Я перепрошую, я свою штуку зніму, тому що в бороді говорити виявляється трошки жарко. Значить, говоримо по гіпсуванню про сидератах. Було перед тим питання, заорювати сидерат чи не заорювати, чи все ж таки дискувати. Дивлячись під яку культуру, наскільки глибоко в нас буде досягати коріння тої культури, яка буде після сидерата, наскільки була коренева система розгалужена в того самого сидерата. Якщо оранка, я все ж таки був би, напевно, більше схильний, особливо якщо важкі ґрунти, я був би схильний більше до оранки. По якій причині? В нас гумус потрібен на різних глибинах, на різних потрібні органічні добрива. І краще подивувалася ця органічна маса, я все ж таки був націлений на оранку. Якщо ми говоримо під суницю садову, використання курячого гною та сидерата, значить під суницю садову, під суницю, дивіться, сидерат, там можна використати, але я б краще взагалі взяв не прокомпостований, а курячий гній тоді, добавити до нього соломи. Знову ж таки, врахуйте, якщо ви даєте сидерати, якщо ви даєте органічні добрива, тирса, солома, сіно, це добрива, які на своє розкладання витрачають азот. Тому треба додати азотних добрив при їх використанні, при зародці того самого сидерату так само. Якщо у нас суниця і має садитися, хочете садити восени, потерпіть, краще посадіть з весни, але гарно підготуйте поле. Я все ж таки схильний до висадження, все ж таки орієнтуюся в розчині суниці добре. Я все ж таки прихильник висадки суниці на весну. Або ж підготовлений ґрунт з осені, тоді треба його підготувати. Якщо вже така необхідність є давати курячий гній, то його добре заробляти, але тоді теж ефективність від нього буде невелика. Якщо це домашній,
тоді в невеликих кількостях мусити. Але краще все ж таки закомпостований. Так, яка форма азоту є найбільш вплива і доступніша? Я бачу цілий день питання таке від Максима Р. з підвохом, наскільки я орієнтуюся в елементи живлення і їхній ефективності. На жаль, трохи в голові все, знаєте, за день перемішалося, тому я більш детально відповім про це в групі і по азотній, і по амонійній, і по нітратній, і по інших формах. Плюс по швидкості їх засвоєння і по процесах, і про які я говорив раніше. Нітрифікація, денітрифікація. Далі, було, я говорив, що будуть подарунки. Отож, нарешті дійшли руки зробити базу знань. Так, базу знань зробили, називається, я силочку на неї дам. Так, а ну ще раз виділимо. Я на неї силочку дам в групі «Я фермер», і буде посилання під, буде посилання під відео на YouTube. Це база даних, база знань саме для тих, хто в курсі, тих, хто в курсі семінарів «Я фермер 2.0». Виходить, що на сьогоднішній день вже туди вдалося залити. Чому я сьогодні не акцентував багато інформації по саме по елементах живлення, по тому, як користують, які елементи живлення за що відповідають? В мене не було, як то кажуть, цілі видати все, в мене ціль дати вам матеріали. Отака от є проста і доступна книжечка, по якій нас, на жаль чи не на жаль. Так, надіюсь, звук не пропав. Якщо мене чути, поставте, будь ласка, плюсики. А то в мене чомусь зависло. Так. Ну, я почекаю, доки розблокується. Ага. Отож, в нас вчили по такій от книжці агрохімії. Автор, теж не подивився навіть автора, Євпак ІВ. Значить, в нас є ця книжечка в базі даних. Потім, крім бази даних, є ще от в базі даних ще така от агрохімія. Також на цьому, в цій папці «Я фермер». Так, у мене все ж таки зависло, я напевно, що перезавантажу. Отож, на жаль, прийшлось перезагрузити комп'ютер. Якщо у вас пропав чат, якщо не можете писати, теж, на жаль, прийдеться перезагрузити. Агрохімія Годінс, Мірлов і так далі, теж хороша, тут же більш ширша, не на 100 сторінок, а на сторінок 300-400 книжка по агрохімії, де більш детально все розказано. По елементах живлення, по всіх мінеральних добривах. Теж вдалося залити її на базу даних. Плюс запитували минулі заняття в нас по вирощуванню голубіки, по вирощуванню, бізнес-план по вирощуванню імбиря. Залив у базу знань, базу даних, можете користуйтесь на здоров'я. Плюс дуже цікава книжка, ексклюзивна книжка, чому нагадую ще раз, що подарунок, яку ви практично не знайдете в інтернеті, називається книга Джекоба Мітлайдера про елементи живлення. Вона підписана як овочі PDF в базі даних. Зайшовши на цю книжку, дуже детально, як для дітей, для 5-6 класу, розжовано, як
яким чином впливає кожен елемент живлення на ті чи інші фази розвитку рослин, на функції, яка недостача того чи іншого елемента живлення. Тобто все дуже детально розжовано, чітко, чому я сьогодні так багато про це не розповідав. Об'єм не так багато, можна буде залити десь біля 7 гігабайт інформації, але постараюся якось щось придумати, щоб там великий об'єм. У мене, наприклад, агробібліотека, яка в електронному вигляді, більше 20 гігабайт. Я постараюся все це туди залити, щоб у вас була змога користуватися. Користуйтеся на здоров'я, як то кажуть. О, вже шустрі люди вже скачують. Приємно чути. Хорошо, дивіться, теж такий ще момент. Я надіюсь, зараз нічого не заглюче. ML-диск, книга по спарджі, коли буде готова? Ага, так. Книга по спарджі буде готова. Я сьогодні стикнувся, на жаль, з таким моментом. Людина, яка мені сканувала і книгу Івана Овсінського, яку я обіцяв вам скинути, і люди мене доймають, і книгу по вирощуванні спарджі. Чи це ви маєте на увазі моя особиста книга? Якщо моя особиста, то це початок березня. В лютому ми її сформатуємо, доробимо. Так, по спаржевій фасолі. От чого нема, то нема. Спаржу фасолю не вирощував, а от саму спаржу цим займаюся. Є така тема. Моя книжка, значить, буде в перших числах березня. Книжка по Фехера Баланет, такі цікаві автори. Я стараюся залити на той же Google Диск, правда, в іншу папку, яка буде називатися, надіюсь, комп'ютер не зависне, і наша розмова. І зараз також дам силочку на, де є вже презентація по вирощуванні спаржі, і, по-моєму, є тоже ця ж книжка, така цього Бітлайдера, по вирощуванні овочів. Значить, Фехера Баланет, це книга 86-го року, але це одна єдина, навірно, книга, яка є в інтернеті, навіть не в інтернеті, яка взагалі є на російській мові по вирощуванні спаржі. Плюс, кому цікаво, у мене такого спеціаліста, автора польського Кафлєвського буде десяток книжок десь за місяць. Кому цікаво, пишіть лічку. Можна буде поділитися, хоча вони дорогі, там, напевно, що дорожче 400 гривень буде за книжку, але книжка, повірте мені, достойна, красива, цікава, і в Україні у вас буде, ну, 15-20 людей, у кого таку книжку є. Так, я цю книжку читаю якраз на польській. О, Євгенія, а по скільки брали, де брали? Може, мені дорого пропонують. Ну, тим не менше, книга Кафлєвського буде, по якій ціні, вже подивимося. Плюс Фехера Балане я залью на Google Диск. Плюс те, що буде по спаржі, також будемо ділитися. Так, от, вроді би, зайшов ссилочку. Так, доступ по ссылці. Є ссылочка, копіюю. Будь ласка, ще один подарунок. Поки що презентація від агронома компанії Розета Агро. По спаржі далі будуть книги. Далі будуть книги. Значить, з Google диском, з базою знань ми розібралися. Зверніть увагу, що ця книжка в папці «Я фермер», овочі, де написано Джекоба Бітлайдера, це інформація безцінна. Я 3 роки за нею зганявся, доки сам не засканував і не зробив PDF-формат. Так само туди на днях постараюся залити. Так, позвоніть на фірму в Києві, скажіть, що у вас є досвід. У вас на яку фірму, Оксана? Я не зрозумів. Так. Значить, по Овсінському теж понятно. Перескановуємо, верніше, форматуємо теж в PDF-форматі. Книжечка буде Овсінського. І Фехра Балана буде далі. Так, люди доймають з фасолею. Спаржовою фасолею. А спаржовою фасолею там все просто. Дзвонити будь-якому виробнику насіння спаржової фасолі. Наскільки я пам'ятаю, є ВНЗ задана, є Вклоза, Пайк даже пам'ятаю назву гібриду. Вмучте їх, в них є по вирощуванню фасолі спаржової інформації. Якщо є Валагро по цьому самому
по вирощуванню, може бути в них так само технологічні карти. А, до речі, по біопрепаратах теж максимально на Google Диск постараюся виложити. Ще цікавинка, новинка для тих, хто цікавиться темою спаржі. По темі спаржі зараз постараюся з вами поділитися посиланням на групу. А, вона, до речі, посилання, ссылочка є в мене в Фейсбуці. Нещодавно зробив групу по вирощуванню спаржі. Якщо у вас є запитання по спаржі, по її вирощуванню, приєднуйтесь до нас до групи. Буду радий допомогти. По спаржі в нас теж вже така от цікава практика. 2 тижні працюємо, людей потихеньку набирається. Будем раді, якщо ви до нас приєднаєтеся. Так, зараз знайду ссылочку і поділюся з вами нею. Вона щось, правда, працює через раз. Якщо такі заморочки є, то, будь ласка, давайте пишіть чи в Facebook, чи на YouTube-каналі під цим відео. Я думаю, за пару днів його виложимо. Свій номер телефону, або ж просто на мій мобільний, при потребі можу його повторити. Так, і будемо приєднувати вас до групи, до вайбера по чату. 091-95, ось мій номер. Можете в вайбері писати, що хочу приєднатися до групи по спаржі, по вирощуванню спаржі. Так, на цьому подарунки не закінчуються. Значить, сьогодні, як ви зрозуміли, в нас юбілейне заняття. Я думаю, до 9 або ще, ну, десь добрих півгодини попрацюємо. Ще пишіть питання. Можливо, я про щось забув, комусь нічого не відіслав. Я сьогодні, як бачите, Дід Мороз чи Миколай. Тож по заняттям. Наступне заняття в нас буде аж вже так, взаємозв'язок елементів живлення рослин дуже настойчиво. Хорошо. Зараз поговоримо. Ну це вже все ж таки не це вже більш для професійних фермерів, а не для фермерів-початківців. Чому повинен бути баланс, як то кажуть? Чому повинен бути взаємозв'язок? Якщо розмальовувати взаємозв'язок, це треба велику дошку чи великий ватман і переписувати, що з ким пов'язано, щоб був баланс. Так, антагонізм синергії з елементів живлення рослин. Антагонізм і синергізм. Тобто, які елементи живлення дружать між собою, які не дружать, які, працюючи разом, доповнюють ефективність одне одного. Так. Хорошо, поступово. А, значить, не договорив, що хотів сказати. Перше діло це те, що в нас наступне заняття буде аж 18 січня. Орієнтуємося на 18 січня, поки у нас будуть такі невеличкі канікули. І якщо у вас будуть запитання, давайте знову ж таки в ту ж таки групу по курсу «Я фермер», зараз на неї теж дам ссилочку. Значить, на Viber групу теж постараюсь ссилочку зараз знайти і дати, а поки що поговоримо про запитання. Значить, взаємозв'язок елементів живлення. Chivas Regal, значить, я думаю, все ж таки тут буде недоречно це все розписувати і забивати людям мову. Якщо хочете, давайте поспілкуємося особисто. Бо це дуже довгий, як то кажуть, діалог. І щоб не запитатися, антагонізм і синергізм по елементах живлення рослин. Що з ким дружить, що не дружить. Тоже, наприклад, по препаратах кальцію. Ну, це знову ж таки, це більше питання навіть не і по елементах живлення, і по препаратах. Так. Ага, вебінар по винограднику. По препаратах. Наприклад, препарати кальцієм, знову ж таки, рекомендовано ні з чим не мішати. Коли ви вирощуєте, коли ви вирощуєте
Верніше, коли є люди, які роблять препарати особисто, змішують одні діючі речовини з другими, дивіться, щоб вони були між собою дружили, щоб не випадали в осад. Коли ви робите знову ж таки заправки свої для поживлення рослин, дивіться, щоб у вас була допустима концентрація, бо до певної концентрації препарати мікро-макроелементи між собою дружать, потім вони починають випадати в осад. Є певна концентрація. Так, біопрепарати вносити з весни, в якій послідовності? Мінералка, гумати, що за чим, при який температурний режим? О, Оксана, гарне питання, мої любимі біопрепарати. Значить, мінералка спочатку, з осені навіть, біопрепарати також можна за нею з осені, якщо, наприклад, той самий Ground Fix, і давати їх в якій послідовності? Температура хоча б, щоб була плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія. І вони будуть потихеньку працювати, борючись, верніше не борючись, а приводячи в доступну форму антиживлення. В нас гумати можна давати, якщо є ж, кстати, жидкі гумати, є сухі гумати. Якщо сухі гумати, вони, як то кажуть, довгограючі, повільно розтворюють. Можна їх давати по рослинних рештках, заурювати, давати з мінеральними добривами. Так, що за чим температурний режим? Якщо давати з весни, то як тільки почнуть знову ж таки плюсові температури, плюс 3, плюс 5, кінець березня чи середина березня, якщо вже ґрунт не промерзає, розмерся повністю, якщо ми говоримо про ґрунтові, можна працювати. Якщо препарати, біопрепарати по вегетації, це плюс 10 градусів можна працювати. Норми внесення азоту. Скажіть, так, непонятно, під що? Так. Скажете, де насіння спаржі зелений купити? Насіння спаржі, Андрію, можна купити в мене. Пишіть Facebook. Так, Володимира є або на OLX, дзвонити, запитувати. Є ссылки, да, якщо таке бажання вже у вас по спаржі, можу дати ссылочку на сайти по спаржі. Там зараз, до речі, акція. Фехер Белана, я вам і так книжечку дам. А книжечка моя, на неї получите знижку. Значить, перший сайт називається asparagus.com.ua, а другий, верніше, spargia.com.ua. Так от, по спаржі. Якщо цього буде недостатньо, приєднуйтеся до Viber групи. А другий сайт у нас іде asparagus. bus.in.ua. Так, чи біз... Ні, in.ua. Ну, давайте перевірю, вже свій домен сам забув. Здається, так. Так, азот під бобові варто вносити, чи бульбочкові зроблять свою справу. Варто бульбочкові вносити, варто вносити азот, але азот в невеликих кількостях. Так, основні мікроелементи для клубніки в закритому ґрунті. Як і кругом, під клубніку дуже важливий бор, той самий. Важливо дати комплексні елементи. Ну, бор на цвітіння. І кормити вже потім через каплю комплексними добривами. По листу ще можна під час визрівання ягоди дати ті самі якісь гумати, можна дати якісь амінокислоти, але знову ж таки, які для цього рекомендовані, які є в переліку. Бо дуже часто люди хочуть схитрувати, дати і дозарювачі, і так далі. Це не зовсім певно. Як спаржа реагує на мельчування? Якщо спаржа реагує на мельчування, дуже просто, Оксано, вона реагує яким чином? Якщо у вас спаржа дуже замульчована, то повільніше буде розмерзатися ґрунт і вона пізніше піде в плодоношення. Тобто досить часто, якщо хочете розсинути перед плодоношенням, на плантацію намагаються затримати сніг. І це саме. І мульча буде помаліше пропускати світло, рівватися, розмерзнеться ґрунт помаліше і рослина само собою швидше
повільніше активізується в ріст. Так, що гірше передати чи не додати? Звісно, і то погано, і то непогано. Якщо ви передасте, у вас все згорить. Тож були такі випадки буквально в цьому році. Якщо у вас не додати, у вас не буде того самого врожаю. Краще все ж таки все давати в балансі. Яка роль плівки при вирощуванні спаржі? Плівка, це мається на увазі накривання гребенів, чи що мається на увазі? Якщо в нас тунелі, в нас буде швидше рости, якщо плівка, іменно як міні-теплички, як парнички. Якщо в нас плівка для накриття гребенів, про яку сьогодні в групі якраз говорили, то вона відповідає за якість тої спаржі, яка буде пробиватись на поверхню, не буде бачити світла, у нас буде стандартне забарвлення верхушечки цього пагона, і у нас буде якісна продукція. Так. Ще запитання. Якщо запитання має, зараз дам ще посилання на нашу групу в Фейсбуці на Я фермер 2.0, де ви зможете давати і свої питання, і можете давати, просто приєднуватись, там буде корисна інформація і корисні посилання. Плюс зараз постараюся дати ссылочку на групу у Вайбері по спарші. Бачу, однозначно треба робити семінар, чи верніше, вебінар по спарші. Отож, група. Так, Максим Мер, який найважливіший елемент для спаржі? Мікро-макро елемент, який цінний. Значить, по спаржі важен і азот, і фосфор калій. Но азот більш важливий весною, верніше, не весною, а після того, як рослина відплодоносила, скажімо, ви вже перестали пагони зрізати. По спаржі вже тоді даєте азотні добрива, щоб не накупилося нітратів, тому що якщо нормальний полив, по суті, у вас будуть одні нітрати і вода. Плюс потім даємо, коли рослина набуває великої вегетативної маси, побільше фосфору, побільше калію, комплекси макроелементів, но якщо гарна вегетативна маса, і на осінь більше фосфору, щоб хорошо йшло в зиму. Але знову ж таки, коли ви закладаєте плантацію, повторюсь, коли ви закладаєте плантацію спаржі, там потрібно загатити досить великий потенціал і мінеральних, і органічних добрив. Так. Мікро-макроелементи. По мікроелементах. Дивіться, по мікроелементах. Знову ж таки, і цинк, і бор, в першу чергу, важен. Треба конспект видати, записати. Коли були на семінарі от Розет Агро і дивилися презентації, спілкувалися з голландцями, вони акцентували ще, наприклад, на молібден. Що важливо, молібден. Так само спаржа дуже любить сірку. Тож врахуйте цей момент. По мікроелементах подивлюся записи, підніму теж конспект, зможу публікувати. Так, і я обіцяв ссылочку на Viber групу. А ви поки що пишете питання, в принципі, ще 10-15 хвилин можна поспілкуватись. Кому я, якщо забув, не скинув, не дав книжку, бізнес-план, значить, я ж кажу, по імбиру вже скинув, по голубіці скинув, опис сортів, дивіться, читайте. Ви в інтернеті, що книги Мітлайдера, що бізнес-планів практично не знайдете. Якщо знайдете, це вам потребується не один день, або доброзичлива людина, яка вам поможе. Так, знайшов ссылочку на групу по спаржі. Ділюся з вами. Так, арахіс – це бобова культура. Чи може бути мікосинергія? Тобто при вирощуванні з мікоризуючими рослинами? Да, може. Так, значить, ссылочка, надіюсь, коректна буде на вайбер-групу. Так, арахіс – бобова рослина. Значить, якщо говорити, наприклад, по трюфелю, то він не мікоризує не з бобовими, а з хрестоцвітами, тобто з капустами. Якщо ми говоримо про бобові, з бобовими мікориза відбувається дуже гарно. Наприклад, Олексія Пилиповича Дона в цьому році були на дні поля. Мікориза, що з гомусами, що з трюфелем, була на нутті,
Маші була дуже гарна була синергія, було співпадання, зростання кореневої системи гівші гриба. Так. Питання, будь ласка, ще питання, ні, то будемо. Книга Полохині. Ну, книги я, на жаль, не маю, порився в архіві в себе, якщо є щось по Голубиці, іменно книга, поділюся. Так, основне і бізнес-план по вирощуванню, і сортові особливості, і живлення спаржі в окремих творах файликів на Google диску є, будь ласка, беріть, користуйтесь. Так. Компостний чай. А що думати? В принципі, штука нормальна. Якщо компостний чай можете робити і мати на то натхнення, будь ласка, грайтесь. Так, розкажіть про підживлення мікроелементами грецького горіха. Які препарати кращі, коли і де вносити, і як вносити. Спеціально не буду розказувати, по якій причині. У нас буде день по горіху, там буду розповідати. Плюс, якщо є таке питання, навіть таке ізюминка, знову ж таки, мало інформації по горіхах, Олександр Джига казав, в них теж є Google диск по горіхівництву. Попрошу, щоб він дав цю інформацію, може він і поділиться. І у мене є архів книг по вирощенню горіха, по вирощенню фундука. Теж поділюся, значить, дописую горіхи в Google диск. Так. Далі. Які мікроелементи допомагають відкрити доступ до засвоєння азоту сільськогосподарської культури, підвищують доступність до засвоєння фосфору калію? Читайте вище. Ми говорили, що всі елементи взаємодіють між собою. Знову ж таки, має бути, наприклад, натрієво-калієвий насос. Так що тут сказати один важливіший, один є, все має бути в балансі. Знову ж таки, повертаємося до бочки Мітайдера. Так, які були питання вище? Так. По спаржі. Спаржевий квасолі, значить, повторюсь. Наприклад, того ж таки, лозу, ладаму є гібрид пайк. Люди відзиваються гарно. По-моєму, зазадана є ще. Так. Так. Так, а ну нам дописують ще цьому самому нам ще дописують по Вайберу. Тут питання більше по спаржі. Так, є пару нових. Бітоксибацилін, тлю забрати по інструкції чи інша доза. Ні, на жаль, більше. 300, 250-300 грам на відро. І тлю по полицю забирає. Так, засвоєння по фосфору і калію. Що ж, Максим, вам вдалося. Ви мене сьогодні дістали питаннями, і я не можу дати відповідь. Не пам'ятаю ні по фосфору, ні по калію та азоту. Треба дивитись енциклопедичні дані. Треба згадувати цього, я не знаю, так, які взагалі норми НПК рекомендуються для зернових. Ну ж таки, для зернових, і дивлячись, які норми НПК рекомендуємо для зернових, на який урожай ви розраховуєте, і які ґрунти. Дехто на чорноземах, дехто бере, знову ж таки, на пісках, але на пісках треба добре, які не помиваються, або перед тим зарядити їх якоюсь органікою, чи тим самим сидиратом, чи тим самим рослинними рештками по стерні попередньої культури. Ну от по 30-40 кілограм ПК. Фізичні в Азії, якщо ми беремо, наприклад, європейців, там взагалі центнерами гадять, так що все індивідуально. Виходячи,
знову ж таки, є, можна порахувати програмований урожай, на що ви орієнтуєтесь вже виходячи з цього, давати НПК, так, то по 30 стартово, по 30-40 кілограм. 30-40 кілограм. На жаль, Максим, я не можу вам сказати ні по фосфору, ні по калію азоту, оптимальних температур статових таких даних не пам'ятаю. Так, які найважливіші. Знаємо питання з підвоху. Напевно, пан Максим сам знає відповіді на питання, а поділитись не хоче. Максим Р. Так, Оксана, ви мали на увазі Дениса Миргорода. Так. Да, Дениса Миргорода. Думаю, Оксана мала Дениса Миргорода. Так. Він розповідав. Так, дивлюся, питань вже практично немає, або ті наші, які я зараз не здатний дати відповідь, так що, напевно, будемо на сьогодні закруглятися. Всім бажаю гарних свят. Бажаю, щоб ви в новому році отримали всі більш детально підготуватися по живленню рослин. І тоді дам більш детальні відповіді. Бо знову ж таки, оскільки це курс, вебінар для початківців, так грунтовно не підготовлювався. І можемо провести окремий виступ по живленню рослин. А наразі дякую, всіх було приємно чути, приємно бачити. І до 18 числа, до 18.